Значить, сьогодні розглядається 10 питань. У порядку денному присутні на комісії двоє членів із трьох, значить, вона правочинна. І є запрошення секретарці міської ради, і членів економічного відділу, і присутні керівники по даному питанню. Ну, я думаю, що як ми маємо увагу, то ми можемо проголосувати за початок роботи нашої комісії. Значить, нас двоє, голосувало двоє, одна відсутність. Перше питання про внесення змін до статуту структури комунального закладу Центр надання соціальних послуг. Пане Ошовський, прошу. Шановна комісія, на сесії виноситься проект рішення про внесення змін до статуту та структури комунального закладу Центру надання соціальних послуг Волинської міської ради. В чому саме суть буде змін до статуту і структури? Зараз є законодавство України, нове прийняте, яке стосується ветеранів війни та демобілізованих осіб. Воно передбачає в собі цілий ряд заходів щодо покращення життя даної категорії осіб. І тому вводиться нова така, навіть ведеться нова така професія, це фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Це не є соціальна послуга, це є послуга загального характеру, вона буде включати в себе і психологічну допомогу, і матеріальну, і інформаційну, методологічну, і багато-багато вже є такого зроблена інструкція по захисту ветеранів, і багато-багато інших напрямів. Оскільки цей фахівець має працювати на базі комунального закладу, вирішили керівництво, що найбільш доцільно буде на базі нашого закладу це зробити, оскільки ми надаємо подібні соціальні послуги. Значить, таких фахівців передбачається один фахівець має бути на 100 осіб. Зараз у нас у громаді більше тисячі осіб, котрі є мобілізовані, і прийдений час вони будуть демобілізовані, і хтось буде. І, тобто всі вони тут, багато з них будуть потребувати догляду. Тому проєкт рішення ми просимо закласти 10 осіб, фахівця, значить, із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Це 10 осіб. Тобто у проєктній структурі воно зазначено шрифтом грубшим. Це і трьома зірочками. Три зірочки – це означає, що ці особи будуть зараз, на даний час і на наступний рік по тих відомостях, що була відповідна нарада проводилася, значить, з керівниками громад, і де говорилося, що ці фахівці будуть фінансуватися за рахунок державного бюджету. Не за рахунок міської ради, а державного бюджету. Тому ми закладаємо 10 осіб так. Очікувано, в жовтні буде одна особа мала би працювати, якщо пройде конкурс відповідний, і там на наступний рік всі решта. Яка освіта в неї має бути? В неї має бути освіта не менше бакалавра. Значить, профіль може бути психологія, право, освітній профіль або медичний. І юрист, і правика. Так, такі напрямки. Ну, зараз, як ви приймете ту людину, що держава буде фінансувати? Так. Ми в проєкті ставимо три зірочки, що фінансово утримання за рахунок державного бюджету. Бо у нас немає кошторису на цьому. І не закладалося. Ну так. Державний бюджет прийняти, то заднім числом. Ми мусимо робити те, що в нас вимагає Міністерство ветеранів. То десь пов'язано з розширенням штату, так? Так. Ми кажемо, і ще одне ми просимо, значить, ще ввести також, оскільки в нас йдуть зміни у структуру і статут, просимо ввести додатково ще дві штатні одиниці сестри медичної, тому що в нас є на обслуговуванні зараз до 50 людей у стаціонарному відділенні у Вимоді,
Але ми так само це фінансування за рахунок платних послуг. Ми маємо, ми взяли людей, маємо достатньо коштів, ми можемо собі дозволити оплачувати, щоб людям було комфортніше жити. Просто. Я думаю, що то підтримується, що допомога людям, то може лікати. Я думаю, що ми ставимо на голосування, я думаю, що ми будемо голосувати. Дякую вам, будьте здорові. Головне – допомагати людям. Побачимося. Такі гавчики, чи то це пропишу, вже призабула. Я не працювала. Так, наступне питання. Наступне питання виконання фінансового плану проведеної найближчої допомоги Луганської міської ради. Прошу. Я, шановні присутні, на вашій увазі представлений проєкт рішення про виконання фінансового плану за перше півріччя 2024 року. Дохідною частиною його становить 24 564 000 гривень. Кошти з нього коштує ЗУ 18 386 000, місцевого бюджету 1 774 000. Депозиту 6 500 гривень, платні послуги 4 400 гривень, відшкодування за оплату комунальних послуг 17 500 гривень, лікарняні, пенсійний фонд 346 000, і безкоштовне отримання документів медикаментів для вакцини і основні засоби 4 028 000 гривень. З місцевого бюджету дохід у цільових програмах, які були затверджені, становить 1 774 003 000 гривень, з них оплата енергоносіїв 619 200 гривень, відшкодування безоплатного пільгового забезпечення лікарськими засобами окремих груп населення, ті, що були затверджені по програмі 21-24 року, 545 000 гривень, придбання лікарських засобів для паліативних хворих 95 000 гривень, придбання препаратів йоду 19 100 гривень, і проведення капітального ремонту амбулаторії номер 2 300 000 гривень. Витратною частиною фінансового плану становить 22 869 000, складається з наступних витрат: медикаменти, перев'язані матеріали 2 078 000, предмети матеріалу зварної інвентарки, сховари, запчастини транспортних засобів 100 000, витрати на паливо мастильні матеріали 112 000, оплата послуг при комунальних 538 000 гривень, оплата комунальних послуг енергоносіїв 793 000, витрати на оплату праці 11 849 000, відрахування на соціальні заходи 2 435 000, витрати на відрядження 14 600 гривень, витрати на відшкодування вартості лікарських засобів безкоштовно в мобільній основі 540. І 5 000 гривень затрати на лікарняні за пенсійного фонду 346 000, і адміністративні витрати 3 562 000. Щодо капітальних інвестицій, становить 2 009 000 гривень. Основні засоби закупівля на 1 987 000. Рейд там підписаний, там і генератори, і те, що входить, і електромобілі, що ми отримали, медичний інструментарій, комп'ютерне обладнання, лічильники, виготовлення кошторисної документації по капітальному ремонту у другому лабораторії по 20 000, і згідно з першого півріччя була кредиторська заборгованість 501 800 гривень, капітальний ремонт амбулаторії, кошти були на казначейському рахунку, але вони були перераховані. І по газопостачанню, що цей борг у нас висить, бо один день заборгованості по Нафтогазу при закінченні опалювального сезону, лічильник зафіксували не в той час, що мали зафіксувати, і висить заборгованість 17 600 гривень. Ну, обіцяють нам, що до кінця року вони це вияснять, ми переписку ведемо, але
щоб закрити договір, то нам треба заборгованість, не має сказати, яке звичайно буде. А яка зарплата водія у вас? 800. Ви знаєте, що на кіпаші водія платить? Прошу. Ти бачиш, що водій хоче платити? Ну, то значить хоче. Треба мати ще. Ну, ми нікого не тягнемо і нікого не тримаємо, але водій, одним пріоритетом водіїв є те, що мені забронювали. І це війна самі будуть їздити. Так, Юрій Дзвони теж 7 тисяч зарплата, хто піде? Я не знаю, хто куди піде. Ясно, то по-перше рішення. Я думаю, що ми звід підтримуємо. Якби були кошти, би ви трошки підняли зарплату. Людям то би було добре. Так, я знаю. Ми не можемо підняти зарплату медсестрам, які працюють. Бо я не вірю, я спитався, коли мені немає. Це звіт про фінплан, зараз на наступний. Буде фінплан на наступний рік, може якийсь там є десь такі мрії? Ви щось закладаєте, бо я кажу, кінчиться війна. Одна батько спасає, що люди всі тримають. Всі сядуть за кермо, можуть їхати, кому треба сідати з машиною їхати. Я не знаю. Ну так, хіба такі ви? Ну так, ми теж проглядали вже той варіант, бо був такий вже момент, що водіїв не було. Так, той звільнився, той поїхав, інженер-програміст поїхав, в такий момент договірник залишив, ну просто на роздоріжжі. Мусив виходити якусь ситуацію. Ну так. Ну а на швидкі що зарплата там? Ну це інакший фонд, це обласний фонд. Державний навіть. Так, обласний. Вони до нас не відносяться. Я знаю, але вроді то державний, то але... Ну екстрена медична допомога завжди фінансова в надзвичайній ситуації, так? Інакше. Там інша класифікація посад, вони по іншій класифікації посад і інакше фінансування. Там нічні, по-перше, вони розуміли, що вони графіки роботи не такі, як у нас. З 8 до 4, а ті, що на півставки, 3 дні у нас виходять. Ми так вже проробляємо, що навіть на півставки у нас вони працюють, які мають 4 тисячі зарплати. Але він готовий сідати і їхати там один день, другий день в амбулаторію. Раз таке, ви молодці. Добре, тоді підтримуємо звіт. Поменше у вас було всяких проблем, яка був прогрес. І всі здорові. Так що голосуємо. Ми за одного вас. Наступне питання. Ні, щасливо, ще три питання. Так, про фінансовий план на 25-й. No. Віра, ваші питання. Так, ваші увазі представлені проєкт рішення школи. Фінансовий план на 25-й рік. Так, центр первинної медичної допомоги на 25-й рік. Ну, дохідної частини фінансового плану на 25-й передбачається 55 360 000 гривень. З коштів НЗЗУ 41 910 000. Кошти місцевого бюджету 12 700 000. Так. Наскільки збільшено? Наскільки збільшено? Від 5-4. Збільшення на півріччя чи ні? Ні, на рік. На рік, на 40 днів. Що там закладено, що вартість медикаментів і тому подібне? В тому числі, так, і медикаменти, і капітальні ремонти у нашій амбулаторії, які по периферіях, там ніколи не робилися ремонти. Ми зараз почали і поточні, і також утримання і автомобілів. Зараз у нас по розподілу є ще ліндастер. Повнопривідний, у нас Лоп'янка, Грабів, села, Віталик, у нас постійно їздить туди машина, там дуже буде актуальний автомобіль. І оплата за комунальні послуги, яка входить, і
придбання меблів, оснащення. Зараз до амбулаторії ремонти і кабінети педіатрів до оснащення новими меблями. Зарплата там не врахована вище? Ну, зарплата у нас залежить від кількості декларацій. Я знаю, але от рахунку на декларацію. В колективному договорі, чим більше декларацій маєш, тим відсоток премія за декларацію. Ну так, але таку декларацію, я кажу, є там якась розцінка? Але є. У нас прописано 40% за декларації мають лікарі і 15% від декларації лікаря має медсестра. Націлено вони працюють для того, щоб було більше декларацій. Але зараз по теперішній ситуації, по верифікації даних пацієнтів, які НЗЗУ тепер проводить, і моніторинги, аудити, і вторинні манзії в нас, то я думаю, що вартість надання послуг від НЗЗУ буде меншою. Багато людей приїжджали за кордони, і вони тепер в проєкті прописують, що ті люди, які протягом 3-5 років не зверталися до наших людей за декларацію, бо потім відмовляються. Тобто ті просто обнульовуються, не рахуються активними, кількість у нас є, але платити собі будуть менше. По Україні дефіцит медперсоналу і тому подібне. Так. З тої зарплати, якщо не буде держава думати, буде біда. У нас наші лікарі не найменше мають зараз. Ні, ну лікарі, я маю увазі, це медсестри, пловичі, персонал. Ну, медсестра, ми мусимо до ті, що в команді працюють, ми до 13 приходять. Правильно, а ті, що не працюють? Ті, що не працюють в команді, взагалі по структурі, не мало би бути вирішеним персоналом. Так як прописує постанова, тільки тимчасово в розвані не мають забезпечені медперсоналом. Має виїжджати спеціальної амбулаторії лікар чи медичні працівники, чи поки що ми. Тільки два пункти залишили без медперсоналу, які не потребували. Це Мала Туля, ну і вже Дуброва, бо ну, доречності там отримувати і приміщення, і персоналу нема. А так далі рухаємося до того, бо... А на Малій Тулі є, але що то близько? На Малій Тулі ми забрали працівники. Я знаю, що. Але людей багато є, щоб результати. Ну, ми вже проробляли такий варіант за 3 місяці звернення туди на лабораторію і 3 місяці звернення сюди тих пацієнтів, які зареєстровані в лабораторії, то 1 до 8. Тобто один пацієнт з 8 звертається на лабораторію, а решта ми тобто враховували їхати на цистерію. У нас і так далі. Так. Якої періодичності ви даєте інформацію по деклараціях, по тому, скільки є, де підписано? Куди саме? Ну, ви озвучили про те, що відповідно від того, скільки є декларацій, де є заробітна плата, далі я кажу, ну, як разом... На перше число кожного місяця, бо нам звідти виходить... Щомісячно? Так, у нас нарахування заробітної плати іде за... Робимо статистику, і по статистиці будується, бо там коефіцієнти різних лікарів. Є дохідна частина від декларації, наприклад, педіатрів зовсім інша, ніж сімейних лікарів. Хоча ж трошки тепер, якби менше до відмулянки, де більший коефіцієнт старших, менше два нього вирівнюється загальним середнім коефіцієнтом, що місяця першого числа ми беремо статистику і до того, що бачимо до робітки. Ясно. Добре. Підтримуємо, дай Боже, ми справлялися, було добре. Дякую. Ми стараємося. Стати на розумі. Молодці, так. Не завжди. Наступне питання від Іванова про про внесення змін до програми підтримки розвитку. У нас була програма 21-24 року, і був пункт закупівлі засобів індивідуального засобу і безпередників, які було закладено 200 тисяч гривень. Нам ми благодійних фондів і гуманітарної допомоги достатньо отримали цих засобів. А для забезпечення лікарськими засобами хворих у разі амбулаторного лікування у нас є пацієнти, які потребують лікування амбулаторного, не тільки в стаціонарних, а й амбулаторного. І тому ми на пункт, це перекидка між пунктами, навіть по тому самому фонду з індивідуального захисту і дестеретників на медикалі. 167 тисяч. Yeah.
Тобто в межах програми ви робите перекид. Так. 200 тисяч, так? 168 тисяч. Так, по програмі 25-27 року всього обсяг фінансування 33,282. Ну, так розкидано між роками, найбільше, звичайно, це є на 25-й рік, бо ще бажають кращого і наші заклади, структурні підрозділи. Ну, є амбулаторія, наприклад, Просинця, села Просинця, які просувалися. Наш заступник партії їхали вчора передивитися. Ну, чи варто робити там частково якийсь поточний ремонт всередині, як це дах тече, там де потеря не розсувається програму. Проєктанти були, експертиза були, відновлення взагалі котельні. З іншим входом у нову участь у моторі заходиш і вхід з самої моторі до пацієнтів обслуговують. З окремим входом реставрація того фундаменту, їхав перекриття даху. Кошторисники зробили тільки перекриття даху і на цей котель на мінімум 150. Тепло закладено цю програму, але фінансування було всього на 800 тисяч. До фінансування не було ніякого, але зараз можливості були, зараз пішли. Виплата оздоровчих і відпускний період. У нас дуже багато лікарів, які протягом трьох років не використовували відпустки імен персоналу. Тепер ми не відправляємо відпустки, тому ми не маємо можливості дофінансувати. І закладаємо на наступний рік капітальний ремонт тієї амбулаторії, також і інших, але так вже по роках ми будемо частково робити там, частково там. Один рік беремо в амбулаторію, другий наступну. Княжолука теж потребує і велика туря, такі амбулаторії, які потребують. В перспективі розглядаємо відкриття амбулаторії в Гоші, в Гошеві. Причиною Гошів населення велике, але геренське населення 50% буде боронами болегами. І щоб притягнути тих людей, ми маємо бути ближче до людей, то є бачення в Гошеві відкриття, це просто реконструкція. Там немає великих вкладень, там зроблено два кабінети повноцінно готові. Санкузов лише треба пандус і одну кімнату доробити, які ми за свої кошти зробимо. А чого не перенести в сільську раду? А це в сільській раді приміщення. Це там приміщення таке величезне. Це в сільській раді. Це перший поверх. Повністю це займає... Тростянець. Я думаю, що за цьому року 100% школа буде. Ми так хотіли. Слободі. Почали супротив населення. Ми збиралися, громадські слухання робили. Проєктанти приїжджали. Показували, як це має виглядати, щоб це було в приміщенні сільської ради. Бо то приміщення не використовується, але воно більш-менш в кращому стані, ніж амбулаторія. А що з приміщенням церкви подобає буде робити? Тому що там... Дуже непогане приміщення таке. Ти що ти розумієш? Треба продавати наші. Наші продавати. Продавати і не можна. А що, ну варіант? По-перше, там виборчі дільниці, там вже не можна його продавати. От. Але продати, знищити єдине приміщення, яке є в селі, це... Та приміщення зараз нема. Сільські ради нема. Ні, там приміщення нема ніякого. Доброві нема ніякого. Добротний. Я не знаю, хто то село назвав. Я хочу сказати, що передні працівники, які були, то було ще воно схоже на... Ну, тепер ми приїхали, це... Ну, пункт тимчасового базування – це так. Приїхали на 3 години там, чи на 2 години працівник. Якщо ми не могли зайти через ті хащі, щоб туди пробратися, то... Ну, Дивіться, на моїй дворі вже... Третій робітники теж за 7 днів. Ну, хто буде робити за 7 тисяч? Ну, куди робити? Я не знаю, на що розчитую вас. Я просто думаю. Та сам, зараз самий гірший працівник, ну, 10 тисяч – для сміху. Не буде робити ніхто. Ну, але до того то йде, не знаю, що спеціально все робить.
Розумієте, що це нині кавати? З того, якщо працівник працює, є, наприклад, водії, які у нас виконують роботу всю, і косарі, і електрики на місці в амбулаторії, то їм виплачуєш, додаєш премію якийсь один місяць додатково, він за то дякує. А які працівники не працюють, вони працювати хоч би 10 тисяч було не було. Ні, ну все рівно на такі гроші спеціаліст не піде. Поки війна йде, розійде з вами. Я вам нагадаю, що з якимось війна, що ну не будуть люди працювати, та я знаю, приймаю людей. Мені, щоб без люсер був нормальний, це 20 тисяч. Він навіть не перекусує. А мені не треба такий би просто просидів чи ще щось. Ну, я думаю, що у новиків є проблема з пробачем працю. Мала зарплата, ще компресор вона тримає, бо там зарплата десь. Ну, по 20 тисяч. Компресор не скорочено вже проїхати. Ну, так, але там зарплата, що проїхати за проками, десь 10 тисяч вище, то що робочу. Як там зараз зброю, там скорочено і можна. Може, звичайно, може. А ні, там слюсаром на компресор не 22, 24, 25. А тут що робочу? Питання потім. Питань немає, я думаю, що то з роками щось все переміни, бо я кажу, навіть взяти приклад Тростянця. Моє бачення, школа має бути в Слободі, там, де вибудована нова школа. А там, де краще приміщення, там може бути і амбулаторія, і що хочеш. Але, знаєте, як є, 5 українців подумав. Має бути команда і зробити. Бо якщо думати, хто що скаже, він нічого не думає ніколи, ні держави, нічого. Але з 27 року це буде добровільно-примусово, і воно так буде, розумієте? Ну, з ріком нова школа, немає людей. Ми ж розуміємо, що дітей сьогодні в рази менше, як було колись. В долині ясно, що одна-дві школи лишні. Це не секрет, але поки що так іде, як іде. Кожен хоче бути файний. Ну, а так не буває. Так що вам щасливо, дай Боже, в той рік дожити, на другий знову щось тренувати. Я думаю, що ми підтримуємо ваші рішення. Так, зміни буде 17, це однозначно, бо нічого нема такого, що сказав і зробив. Розумієте, людина хоче як краще, але якраз доведе, як виходить, як зробити. Так що ми вам дякуємо, щасливо, підтримуємо. Бюджетна комісія у нас буде вівторок. Ви йдете саме на бюджетну комісію, але поки що попередньо це буде 10-та година, так що уточнюється дата. Там якісь запити плануються, зараз не буде співпадіння, можливо, буде коригування дати. Часу. Добре. Щасливо, побачимо. Так. Наступне питання. Так, наступне питання про виконання фінансового плану на 24-25 року. Відповідає директор пані Олі Проти. Ну, скажу, що так Олена мене питала, у нас десь постійно є звітність. У нас, якщо ми навіть звітуємо у фінансовому плані, у нас дається звіт про ДНС і щоквартально контролює наші і доходи, і видатки, і розподілення на це зло. У нас дуже жорстко, можливо, провести трошки м'якше, а в нас надто жорстко. За дохід у нас за півроку склав від НСЗУ 72 679 000, від місцевого бюджету 4 250 000, подання платних послуг 1 288 000, відшкодування за комунальні послуги 296 000, і в зв'язку із втратою тимчасової процедати 1 348 000. Всього у нас одна система склала 79 968. Видаткова частина склала 99 800 відповідає, тобто ми контролюємо ці видатки, свої видатки ми розподілили на медикаменти. У нас медикаменти становлять в основному в межах 12-14% від всіх видатків, тому що це у нас є зобов'язання. Сюди входить також інвентар. Продукти харчування у нас
Зараз є 329 тисяч, це є досить мало, виглядає, але за рахунок того, що ми отримуємо благодійну допомогу, ми мали можливість зекономити. У нас вже другий рік поспіль нам благодійний фонд 100% життя дає олію, різні продукти, купуємо макарони, крупи, все, ми йдемо, що докупляємо десь м'ясо, овочі, тому що це таке нетривалого зберігання. Зараз нас так анонсує, що вже є постанова, відповідно до якої ми маємо харчувати цивільних на 40 гривень в день, а військових на 200 гривень в день. Ну, до цього часу це в нас не складали такі видатки, у нас в межах до 20 гривень були. Якщо так, якщо враховувати, ну, та, це на цивільних, а на військових десь в межах 40. І то я вважаю, що ми порівняно покращилися з минулими роками, тому що в нас хоча б суп вариться на м'ясо. Це вже дуже добре. І ми військовим даємо дійсно і м'ясо, сардельки в такому плані. Але наступними, вже інші періоди, наступними будемо працювати, як нас збільшити. Хоча в нас зараз є проблема з тим, що на кухні ми можемо знайти працівників. Робота є важка, людей 250 і не справляється, ми собі дозволити не можемо прийняти дуже багато, так як десь в якихось великих кухнях людей. Ну і більше не так легко кухарів знайти з освітою і з дипломами, ну з документами. Тому у нас є проблема і ми задумуємося на обзор. То пропрацьовуємо такі варіанти, що ми будемо повертати гроші тим, хто буде харчувати людей. Комунальні послуги та енергоносії в нас виключно із місцевого бюджету. Наразі нам вистачає, але до кінця року нам не буде вистачати. Зараз фінансується, ми без боргів. На оплату праці у нас відповідно фінансового плану є 100%, як запланований кошти, ми не перевищили. Вони також пропорційно до видатків, в межах дозволених, тому що це контролюється постановою і програмою медичних гарантій. Перевищили на 108% запланованого цей витрати на відрядження, але це є своєрідний плюс для нас, тому що наших багато працівників стажуються за межами країни. Ну, відповідно, це плюс у розвиток нашої організації, ну, а відрядження за кордон є, вони не тривалі, звичайно, там буквально кілька днів може бути, це, зокрема, реабілітація, зараз травматолог приїхав. Там дорожче відрядження. Відповідно, тому... А як тут відпустки, оздоровчі виплачують? Звичайно. Премії кожен місяць? Дивіться, у нас є штатний розпис, посадовий оклад, відповідно, посадовий оклад, це оклад і постанова, яка є 20 і 13 половина, це є наш обов'язок, якщо ми вписуємося то фінансування, що нам дає, є залишки на рахунку. А далі ми кожного місяця визначаємо фонд надбавок, але враховуючи то, які у нас мають видатки. Наприклад, якщо у нас немає медикаментів, ми не можемо собі дозволити фонд надбавок. Або якщо нам чогось там не вистачає, ми не можемо фонд надбавок. Ми десь плануємо. Але до цього часу у нас тільки один єдиний місяць, де був фонд надбавок, це є січень місяць, де в нас ще не було договорів, але ми не були зборгами. У нас була повністю оплачена заробітна плата, але не було. Але зато 23-му року ми два рази людям давали премії, це в листопад, і до дня та медичного працівника ми давали також, стараємося стигнути, якщо ми собі десь на чомусь зекономили і маємо можливість. Ви плачуєте до зарплати? Гірське в нас входить у посадовий оклад, воно не входить за межі посадового, але в нас зарплата мінімальна лікаря 20 тисяч. Ми не можемо дати йому 10 тисяч. Ну, ясно. Так само медсестри 13,5. А середня зарплата в нас по звітності, ну, який місяць залежно, 26-27 тисяч лікаря, медсестри 16, 17, 18, залежно який місяць. Це нараховані, ви кажете? Ну, а на руки? Ну, що скажу. Ми, бо я чула десь Іванівані, ви задавали питання. Ми не завжди лікар мав 100 тисяч, і медсестра теж 100 тисяч, всі 100 тисяч. Це, ну, абсолютно нам не шкода. Але ми маємо якісь зобов'язання. І нас постійно збирають, і так, як я говорила, з рідністю.
нас чітко має бути прораховано. Ми можемо дати всі надходження, які в нас є за ЗСУ, на зарплату, це без проблем. Але якщо ми закриваємо, наприклад, медикаменти, бо людина прийшла, нам держава платить за випадок. Ми пролікували людину, умовно хвороба, щоб пролікувати ту хворобу, вона коштує, ну, умовно, 10 тисяч гривень. Одна людина, там скільки би днів не провела, вона може бути місяць лежати на ліжку, але НСЗУ нам платить тільки 10 тисяч гривень. Два дні, все рівно 10 тисяч. Але ж ми залучаємося, ми використовуємо свій час, там бинт, інструмент, там залежно яка ця процедура. І нам повертається цей випадок, і ми рахуємо завжди доходи, витрати. Ми ту маржинальні завжди рахуємо. Бувають такі моменти, що якщо людина довше на ліжку лежить, ми йдемо в мінуси. А бувають такі моменти, де просто ну, таке захворювання, що людина полікувалася, навіть операції в тому числі. Два дні полежала і пішла додому. Все, ми зменшили витрати, нам є плюсом води. Тому кожен раз ми прораховуємо, і чим більше випадків, чим більше людей до нас звертається, тим більше грошей ми отримуємо. Тому, кажу, вони донайте наш заклад. Прикольно. Ну, зразу хочу з того запитання. Крім Донецької громади, інші громади, жителі інших громад звертаються так само? Так. До нас так. Тому в нас є такий прорахунок, як... Вони, я вже по направленню, так? Так, але можуть бути в ургентному стані. В ургентному стані це може звернутися самостійно, бо може привести швидка. Але якщо людина, ну, можуть виникати десь якісь різні суперечки, скандали, що от там в лікарні, травматолог, ну, допустимо, не може, не хоче прийняти без направлення. Це звичайно, що не хоче. Бо він отримує нулі з цього. Він отримує нулі, він витратив своїх тих 20 хвилин, він витратив укол, там медсестра витрачає, і йому нічого не заплатили. Це емоційно так, як в магазині віддав там буханку хліба, ти витратив на нього муку, а віддав буханку хліба і не заплатили. А направлення потім було дозу? Ні, так, школи. Нас зараз чітко обмежено ЗСУ. Вони раніше десь йшли на уступки, зараз так. Нас має бути, наприклад, 12.31 хвилина отримав направлення, після того тільки може бути задіяно вторинну ланку травматолога. Якщо травматолог записав або не записав, забув, а там пацієнт пішов до іншого лікаря, наклалися записи, все, нам вже не рахує. Тому прийнято таке рішення, щоб пацієнт, коли звертається до нас, він має прийти з направлення, він чомусь розуміє, чому він прийшов. Якщо ургентний, направлення не потрібно. Якщо ну, відкладно, вона та сама оплата, просто є хвороби, які є невідкладні. Наприклад, інфаркт, інсульт, там, якась травма, якісь там, які то травми не всі. Бо є люди, що 5 днів ходять, а приходять на 5-й день ввечері і кажуть, що все, капець, рятуйте, бо і чого ви мене не приймаєте. Ну, дивіться, в нас в НЦЗУ теж, і крім того, що роботизовано все там, і там ще сидять і медики, і вони розуміють по шифрах. Ми медики шифруємо. Ставимо, наприклад, скот G там якийсь. Вони вже розуміють, що це є. І вони не оплатять, якщо ми напишемо ургентний. Ну, можемо там зманіпулювати, написати ургентний. Та ні, так не приходить. Але і маю на увазі, якщо ургент приходить з іншої громади, але оплата все одно поступає. Зараз немає значення, звідки пацієнт. Головне, щоб він був українець. Якщо це не громадянин України, він платить сам у касу. Ну, касу ні, бо в нас на рахунок, в нас нема каси. Ну, на рахунок. Yes. Громадянини України обслуговуються незалежно від місця проживання. Вони обслуговуються безкоштовно за наявності направлення, якщо це планове, і без нього, якщо це ургентний. Якщо це іноземець, то вони відкладному стані ми надаємо допомогу. Коли він переходить у плановий, тобто все, він оплачує сам. Але ми вводимо, чи НСЗУ платить всіх таких? Платить. А страхівка? Страхівка? Ще такої на медицину нема? Це своєрідна страхівка. Тому що ну, НСЗУ – це є та ж сама страхова. Вони нас вже почали перевіряти кожен випадок. Вони кожен випадок нас бачать в системі. Ми ввели людину, звернулися за апендицитом, ми завели в систему, вони це бачать. Вони проаналізували, подивилися, що ми людині зробили, що ми призначили, а вони все бачать. І вони оплачують цей випадок, вони страхівку, але для людини це безплатно.
Просто це є страхова велика, яка працює з закладами. Вона не працює з людиною, вона не залучає цю людину. Людині важливо одно – мати декларацію сімейних лікарів і мати скерування. І проходити обстеження, бо якщо буде, нас до того скоро дійде, ну з часом, я думаю, рік-два, не більше. Що якщо людина, а воно вже доходить, якщо людина жодного разу не зверталася в заклад, і приходить, і починає мати, то і візьмуть і не оплатять люди до ту людину. І все, лікар один раз заклад не оплатить, другий раз не оплатить, людина сама винувата, бо не зверталася до лікаря. Профілактику я маю на увазі, ну десь там флюорографія, там онколога, там вже якихось свіжень. Ну це своєрідна страхова. Якийсь момент передадуть страховим, але це то саме буде зміст. Ну людині будуть платити гроші, або закладу будуть перевіряти і оплачувати гроші. Але для людини воно зараз безплатно. Може там і говорять, що щось платне, операції платне, але це тільки як? Звинувачування поза очі. Нікому ніхто, коли я кажу, скільки заплатили на пшик скаргу, ніхто ніколи не говорить. Якщо хочуть подякувати лікарю, це їхні особисті, я не знаю. Ну, аналізи платять. Ну, приватна лікарня, в них там є свої, а в нас ще й комунальні заклади цього немає. Я не знаю, за перевірку нічого не можу сказати, але мені здається, що теж безплатно. Але в нас безплатно аналізи. Я можу стверджувати, що безплатно. Якщо хтось сказав платити, без направлення, з направленням безплатно, а без направлення, якщо людина приходить і каже, прийшла до лікаря і каже, я хочу, щоб ви мені зробили біохімію крові. Ні, ми не зробимо. Тому що є показання, в нас є протоколи. Чому біохімію? От, наприклад, людина хворіє там гіпертонічною хворобою. Та ні, вам лише біохімію, вам лише треба креатинін сучерну, бо в нас там протоколи є. Це ж витрата реактивів. Ми ж витрачаємося на той аналіз. І по бажанню людини ми не робимо. По бажанню людини це є плата. Людина хоче, от я хочу. Я прийшла, я хочу, зробіть мені ОЗД, я готова вказу за протоколу. Та, будь ласка, мені той час зробимо ОЗД. Але решту все по протоколу. Ясно, зрозуміло. Абсолютно. По даному проєкту рішення. Нема проблем. Я думаю, що ми підтримуємо. Даний. По виконанню фінплану. Ставте голосування. Підтримуємо. Так. Дякую. Наступне питання вже про програму 25-20 років. Ні, про фінансовий план 25 рік. Про фінансовий план 25 рік. Ми при формуванні фінансового плану на 25 рік ми врахували те, що зараз в країні війна і всюди проговорюється наступна ситуація, що фінансування не буде збільшуватися, тим більше, що фінансовий план написали, що десь у квітні починали, в травні, в червні, він нас дуже довго ходить по десь на погодженнях. На жаль, воно так є, десь, але є. Тому ми дуже великі відсотки від доходів на ЗСУ не давали, ми тільки збільшили прогнозовано на 5%, враховуючи те, що нам постійно голова НСЗУ говорить, що ми є на позиці. Так, ми Світовий банк нас фінансує, медицину. І ми не є, ми не виробляємо товар, щоб продавати, ми послуги надаємо, то ми розуміємо, що дуже великого збільшення у фінансуванні медичної галузі не буде. Звичайно, може бути за рахунок інших установ. Наприклад, якісь слабші установи, вони можуть не фінансуватися, до того ми можемо вистрілити вперед. Ми поки що дали 5% зріст по НСЗУ, але більше дали по місцевому бюджету, хоча буде бюджет розглядатися в кінці року, ми теж будемо коригувати. Але коли будуть договори, ми звичайно, що ми прагнемо до більшого, коли будуть договори, а договори будуть вже у лютому місяці, ми вже будемо розуміти десь кінець грудня, початок січня, ми будемо подаватися на тендер і будемо розуміти, по яких пакетах ми йдемо, бо там вимоги змінюються катастрофічно. Просто катастрофно. Зараз пологова проблема, я зразу озвучую це, тому що виставили в кінці індикатори, от зараз. На кінці серпня виставили індикатори, що у пологу не має бути менше, ніж 100 пологів на півроку, але ці півроку взяли з квітня по вересень, а це зовсім і собі вибирають. Вони які періоди виглядки вибирають. І не більше, ніж 25% єстерських.
Ми зараз просто в таких пошуках, що я не знаю, як це. Ми вже ходимо кожну вагітну ловимо на дорозі, просто на дорозі, і я не знаю, ми готові на руках принести до нас вологи, щоб народила і її такою дитину колисати, і разом із жінкою. Якби нам озвучили це на початку року, можливо, ми б якісь інакші нюанси було. Я навіть не хочу в найгіршому сні почути, побачити те, що в нас можна підписати пакет пологів. Але ми зараз в дуже великій стресовій ситуації, і ми всі свої зусилля кинули на пологи. У нас був і Ярослав Володимирович недавно на нараді заступник, ми обговорювали разом з гінекологами, як ми далі маємо рухатися. Ми були у Перенівську, у Крошниці, у Ружнянці, у Битвиці, в Олехові, у Вигоді, і в нашій первинці. Наші гінекологи їхали з роликами, простили, з вагітними говорили. Це вже так періодично, вже не на останній місяць, а вже перед тим ми говорили. Тобто, може, ви замічаєте, що десь ми більше роликів виставляємо, і в основному це про пологи, про це, бо ми не маємо вагітних. Крім того, навіть не в тому, що від нас наші не дуже йдуть. Ми хочемо з інших людей, нам не вистачає наших, долинських. Тому ми просимо, ми не дали навіть три їхати, просити, щоб до нас приїхали. Наших багато вагітних поїхало за кордон народжувати. Десь когось там чоловіків, когось не чоловіків, а хтось просто за кордон. Зменшується всюди погода. Ну, але така в нас є проблема. Тому ми однозначно, що в лютому місяці, коли будуть у нас договори, ми будемо розуміти чітко, що ми можемо отримати на це. Але зараз так. Я знаю, що у Мінюку тут було 13 гінекологів. У вас скільки? У нас небагато. У нас 8 гінекологів, але в нас ці гінекологи оперуючі, в нас ті гінекологи приймають пологи. У нас нема таких гінекологів, які би просто сиділи, а хтось за них працював. Ну, в принципі, у нас зараз так і похідуло. А що не більше 25 кесарів? Франція взагалі там тільки кесарів. Бачите, ви це розумієте, а на жаль, хтось не розуміє. Ну як хтось? Ну, це не лікарі, значить, там в Києві якісь фашисти, ні? Вони розуміють, що вони говорять таке, що жінка має... Зараз є таке поняття, як бездолові пологи. У нас теж це проводиться, це є епідуралка, яка проводиться на наркоз, де жінка осутома, це все нормально, просто в неї немає болю. Як то коли такі легенькі біли. Ми це зараз проводимо інтенсивно. Кожна жінка, яка хоче епідуралку, ми її робимо. Але я Волоенцезову пояснюю, що жінка, дитина має пройти через природні шляхи, вона має відчути той стрес, щоб адаптуватися до зовнішнього середовища. Ну, в принципі, воно так, десь так і у мене. Я вас прошу, мене жінка березі кесарю, про що ви говорите? Але в нас є такі жінки, які ми просто не можемо переконати, просто їх просимо, що не кесарів, це ви народите нормально. Ну, якщо дитина не велика, так, якщо велика, про що? Ні, ну звичайно, ми на ризики враховуємо, але тому і дали 25% на ризик. Але в нас люди такі, що хочуть кесар, в нас приходять, в нас йдуть з тим, що є тільки кесарські заяви, не заяви. Слухайте, не мати хвориві і так далі, там два розрізи на тім кінець. Тож людина теж про це писає. Ну, а тут система непонятна, яка ми йдемо вроді в Європу, але віку я не знаю. А? Ну, ось так. Але тим не менш незалежні і маємо, ми водночас думаємо про маму і дитину. Я кажу, для нас головне, щоб жива мама і дитина, щоб були здорові, а то, що ми не дивимося за якимось показником. І постійно ми в такому розриві, на такому шпагаті стоїмо. Завжди. Оля Миколаївна, хочу слово поправити рішення. Ви кажете, що ви старість, ви передбачили 5% всього. ТОП-ЦЗУ. ТОП-ЦЗУ. Так, але... А загалом наскільки? 20. Але ми, ну, 5% це порівняно з фінансовим договором, який в нас був на станом на квітень місяць. Але кожен раз ми якісь додаткові отримуємо угоди, десь більшують, десь меншують, що воно може бути взагалі, де коли на срок вийде 2%, або вийде взагалі 5% або 7%. Тому таке поняття. Ми маємо договір, але це не означає, що той договір 100% нам буде фінансований. До нас фінансують зарплату. За рахунок кого ще збільшення? За рахунок коштів місцевого бюджету. Про це буде наступне питання. Так як ми цього року у фінансовий план на 25-й рік включили фінансування по програмі на 25-й рік, де ми пропрацювали, що становить 39
831 мільйона, але це не тільки з місцевого бюджету, зразково це і за рахунок обласного. Ми проговорюємо особливо це за укриття. Ми вже на етапі завершення проєктно кошторисна документація, можливо, цього року ми розпочнемо, десь ми розпочали вже переговори, і ми все ж таки надіємося, що обласний бюджет нас профінансує, бо два укриття у нас готові завдяки обласному бюджету. У нас повністю гарний капітальний ремонт. У нас ще є одне укриття, яке маємо забезпечити. Крім того, ми розуміємо, що нам треба ліфти, ми розуміємо, що нам треба реабілітацію, бо зараз ще тендер йде, і ми в нашій цій програмі в цьому рішенні є кошти. І ми розуміємо, що в нас відділення, які теж потребують ремонту, так операційно, де ми своїми руками дисплей полатали, що відпадало, але воно, ми не ті місця, що заплановували були встановити на ремонтний центр? Ми планували зробити ліфти у консультативно-діагностичному центрі. Ну і в цій лікарні тоді ми говорили? Ні, то не неврологія, то у там ну поліклініці, але разом і пологовий, бо там пологовий і поліклініка. Але в зв'язку з тим, що був написаний проект зараз, і ми не розуміємо, яке кінцеве рішення по проекту, десь обговорювали разом із головою про те, щоб трошки зачекати, бо може бути позитивне рішення по румунах по проекту. По реабілітації ми зробили проектну кошторисну документацію, зробили частинку на частинку приміщення, де має бути реабілітація, але це ще не закінчено, тому що має бути добудова ліфтів і добудова залів. Вона не буде вистачати, оскільки ми бачимо збільшення зусиль на реабілітацію є, де ми не можемо просто розірватися. Крім того, у нас часто мається ліфт у стаціонарному корпусі, то теж потребує заміни. Що це питання, Михайло Олексійович? Хотів, що тоді планували, де буде центр в тій лікарні і ставити ліфт, там ще нічого не зроблено. Ні, бо зараз тендер, один тендер був відмінений, у нас моніторинг, і зараз ми знову переголосили тендер і чекаємо результату, має бути в межах 14 жовтня. До 14 жовтня має бути результат. Розумію. Додатки по фінансовому плану у нас ідуть так само у відсотковому співвідношенню, яке виставила НЗЗУ. Вони нам виставляють чітко, що ну, основну роль грає це медикаменти, витратні, обладнання, якщо його нема, ми контролюємо, щоб воно було весь час поновлене, ну і заробітна плата. Ну і додатки розвитку. Це є десь і відрядження, це є і якийсь там ремонт, ми постійно самі робимо. У нас зараз нас встановлюють лікарі. Наш техвідділ постійно десь щось доробляє, щось під латою, щось самостійно робить. Вони у нас. Добре, дякую. Стане голосування. Я думаю, що ми підтримуємо. Головне, аби вставало гроші. Ну, аби менше людей пробувало. Що ви не питаєте? Нам добре, більше слабо. А я не слабо, я звертаю провірити. Не дай Бог, так і не рішу більше. Щоб більше рожа не розбуло. А треба чоловіків вернути сюди. Та й жінок теж, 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 це закономірність. По-перше, зарплата. Я не розумію, як Грузія зробила реформу медицини, там медсестра має 1000 доларів. От поясніть мені. Така незалежна Грузія. У нас така велика держава, і тут ви зрозумієте, що давно вже проблема і в Києві з лікарями буде чим раз. Це не є зарплата. Я чую від молодих, мало хто хоче, то вже шукають, хто ще йде на другу роботу. Ну не можна вижити за 10 тисяч гривень, а ще молодому. Ти розумієш, а держава навіть про то і не думає. Чому треба завершити війну? Я зрозумію, що треба завершити війну, але ніхто не думає. А друге питання, зрозуміти, що все фінансується з-за кордону. І ті вчителі, і ті лікарі, і тому подібне. Кінчається війна, нема фінансування. Це буде ще як у війні. Як голова НСЗУ сказала, що ці
кошти будуть віддавати ваші діти, внуки. Ви думаєте, так, ті люди, що поїхали за кордон, і ніби вони біженці. А ви читаєте постанову уряду, біженці лише ті, де йдуть бойові дії. І, а тих людей наших, поїжджали навіть з нашої області, з Львова Купа, де там отримують гроші? Не думаєш, що такі добрі німці чи поляки, це в чому буде висновлена держава? А потім держава виставить тим же людям, вони будуть віддаватися правнуки. Вони не розуміють, що поїхав там дають, то дають не так просто, ніхто за дурно нічого не дає. Але нас чекає страшна біда, я навіть не можу уявити. Стоп, хай все ж на голосувати, давай. Голосуємо. Так що дай Боже, але я кажу, чим раз тим... Підписуйте їм наступне питання. Я не можу навіть що сказати. Але кажу, питання здаве на Грузія, не, $1000 це стане. І там такі приміщення, все, що так за кордоном, чи більше їх краще. Не знаю. Я вже кажу, я оптиміст, а тепер щось так. Не так. Наступне питання – це про програму. Нову програму на 2020. Ну, ми переглянули попередню програму, подивилися, які постанову фінансуються, які необхідні для того, щоб підтримати наше підприємство. Забрали пункти, які ми практично ніколи не використовували, вони просто були. У нас там стимули, якісь теми розуміли. Ми врахували те, що війна йде, але крім того, врахували десь те, що ми маємо можливості. Ну, міська рада, десь писати проекти, і потрібно буде, можливо, якесь обов'язкове фінансування, можливо, ми напишемо проекти якісь. Тому ми наміри наші виставлені у великих сумах, і десь тут в основному включені і закупівля обладнання, і відшкодування енергоносії, само собою, ремонти ми врахували, відділені, також благоустрій небагато врахували. Сигналізацію пожежну врахували, бо це дуже важливо. А енергоносія, я вас переб'ю, яку ціну ви врахували? Енергоносія на 25 рік. Ні, ну тут отак грубо за кіловат, що там заложено. А, це не тільки енергоносія, це дрова, вода. У відсотковому відношенні скільки збільшує? Ну, добре, я тобі скажу по фінансовому плані. А, ну, повірте. Якщо по фінансовому плані брати, так, витрати на електроенергію, на рік ми заклали 5 насіпло, 5 268 000. Але у нас було 1 214 000 на цей рік, на 24-й. Ні, всього один. На 5 більше? Не знаю, хто. Вони так платять саме, як і величні фірми. Скільки світло? 9,40? Так, так. І світло, і... Бо я так чую, що то буде... Розподіл, і реактивна машина. Ну, як у Словкому, в Києві не страшно. Ми зекономили на воді. Ми просто круто зекономили на воді. Ми проремонтували трубу, яку якось так сталося, що ми б і не знали, що вона протікає, якби в нас прорив не відбувся в ліфтову шахту. Відбувся прорив, зупинився ліфт. Почали шукати, почали крутити, заставляти всіх просити. І знайшли прорив, це був віддалено від... Не в корпусі, а віддалено за корпусом, тому в нас постійно десь підтікало. Ну, ми наполовину менше. Тому практично зауважили навіть депутатів. Бо що за межами вторг до військової містечки, коли протішов там. Це не звідти було. То, мабуть, ще щось, але там у нас з каналізацією проблеми. Розумієте, ми не можемо наших людей навчити пацієнтів. Що не можна викидати унітази там. Тряпки, прокладки, памперси, ну, це просто. Тут облізки 18, там півроцький будинок був. Ну, де, звісно, у нас забиває дзвоні, розумієш, бо памперсами забито. Якщо ви не знаєте, хто користується памперсом, воно підійдіть, дивляться на мене. Хто користується? А я читав, що десь роблять експерименти, якусь сітку ставлять. Що іменно хто кинув, то в тій квартирі буде заливати. То наших людей не научиш. Що навчили Європи? По кишені. Поки не буде відповідних штрафів, то нічого не буде. Ну, це можна будинку вичислити, може, а в лікарні.
армії. Ну так. 250 людей. Але так, треба, треба виховувати з садочка, зі школи, тут то говорити, тлумачити, але треба штрафувати людей. Ви подивіться, що на Мелітрі робиться, там, коли жара, не можеш пройти по центру, смерти, тобто не взяти. І що ви думаєте, що хтось щось там? Ми вже не говоримо за ті ситуації, де просто політани попадають і десь не дивляться. Ми ж не за це не говоримо, ми розуміємо, що це хворі люди приходять, хтось десь не бачить. Ну, десь є хворі, я розумію, що десь, але це, я не знаю. Ну, і того в нас на 25 рік 39 мільйонів 831, враховуючи обласний місцевий бюджет, і це, і так, і міський бюджет, 46 мільйонів 943 на 2026-2027 рік, до 43-316. І тому на 3 роки ми розпланували оці всі заходи. Також ми включили і десь медикаменти військовим сюди, крім того, що я сказала, придбання комісіонерів функціонування, зарплати, нас не включена. Ми оплачуємо зараз відплату за рахунок програми медичних гарантій, а також платних послуг, якщо людина задіяна до надання платних послуг. Подальшому ми плануємо десь розгорнути більше відділ платних послуг, бо пересікаються потоки, і ми хочемо, щоб були задоволені і ті, хто отримує платні послуги, і ті, що отримують відділ. Але це треба працювати, це не так легко, це не рішення одного дня. Ясно. Добре, ставимо на голосування. Ми підтримуємо всі добрі наміри, хто зазначив. Дякую. Що хотіла я попросити, на сесію у мене заплановано відрядження у Києві, відповіла Тайвана теж, вона це сказала, тому що в нас є запрошення із асоціації, де будуть ті з НСЗУ. Так, і тому ця намовляє зі мною ходить на комісії. Голтера, нехай ваші прийдуть, то немає проблем. Ну, полтора, вони заступник теж може, ні? Заступник, але так не знає. Заступник у нас з медичної частини. Ну, ніколи не було такого, що заступник з медичної частини дуже орієнтувався в фінансах. Вона вам розкаже за випадки, за що хочете розкаже, за медицину, за показники, за це все, але фінанси то ні. В інших закладах є заступник з фінансової частини. У нас немає. Тому в нас ці функції... Ну, там у вас два фінплани і зміни до програми, я думаю, що пані Тетяна... Я думаю, що програма... Так, що за фінанси питань немає, а по програмі там то теж... То саме, ми разом тих видатках. Добре, але на бюджетній комісії, яка планується на вівторок, ми ще будемо. Добре. Бачу, світло погодили. Щасливо, будьте здорові. Дякую. До зустрічі. Вам щасливо звідти. Головне би був то. Так, я теж хочу. До побачення. Харій Оспіч, прошу презентувати ваше питання. Так, вашій увазі пропонується проєкт стратегії розвитку Долинської територіальної громади на період до 27-го року. Вона розроблена у відповідності до методології, яка затверджена Мінрегіонбудом відповідним наказом номер 265, який був виданий в грудні 22-го року, тому вона відповідно має форму, яку ми наповнили змістом. Через то вона така велика, десь хтось може сказати, може зайве, не зайве, ми старалися зробити робочою групою, охопити всі розділи програми, зробити її такою програму, стратегію, щоб вона виглядала, як скажемо, презентабельно, коли прийде хтось захоче ознайомитися із ситуацією, яка у нас склалась, тому що вся сама стратегія побудована таким чином. Спочатку йде дослідження і аналіз соціально-економічного розвитку, десь порядка 55 сторінок. Це робота все-таки структурних підрозділів комунальних підприємств нашої Долинської міської ради, навіть музею і так далі, там історія сіл поміщена. Людина, яка взяла, прочитала цю стратегію, наприклад, перший розділ, вона вже має уяву про те, що ми собою являємо, скільки в нас земель, скільки старостинських історій, населених пунктів, населення, трудові ресурси, природні ресурси, скільки медичних закладів освіти, одним словом, уся описана структура навіть у вигляді
діаграм у вигляді таблиць, це є тільки перший розділ. Другий розділ, він складається, вже такий дослідницький розділ, який передбачає там розробку стратегічного бачення подальшого розвитку нашої територіальної громади, зроблений SWOT-аналіз. Алло. Ні, коли бачиш, коли. Так, зроблено стратегічне бачення нашого подальшого розвитку, сформовано стратегічні напрямки розвитку громади і операційні цілі. До кожних операційних цілей є розроблені стратегічні оперативні завдання. Якщо, от я говорю вже стратегічні цілі, ми дуже лаконічно побудували їх у вигляді трьох основних напрямків, куди має розвиватися громада. Це так свого роду дерево цілих виходить. Три одні напрямки, потім операційні цілі розвітляються, і операційні цілі переходять в операційні завдання. Це досить така велика матриця. Значить, основне у нас завдання, стратегічна ціль – це економічне зростання, блок А. Блок Б – це підвищення якості життя населення. І третій блок – соціально орієнтована громада з розвинутим культурним та спортивним середовищем. Кожна стратегічна ціль поділяється на операційні цілі, їх є 14. Я переб'ю. Наприклад, економічна. Що вона? Як ви її бачите? Дивіться, економіку ми розкладаємо на такі блоки. От це дуже добре запитали. Значить, економічне зростання – це є сприяння залученню інвестицій. Це така операційна ціль, яка розкладається зразу там на підцілі. Значить, сюди входить і яке сприяння залученню інвестицій? Це є, в першу чергу, освоєння індустріального парку, так, у нас територія. Для того ви шукаєте, зараз приймаєте рішення про управляючу компанію. Далі, це є залучення інвестицій у виді грантів, проєктів, яким займається управління зовнішньоекономічних зв'язків Ірина Яремчук. І залучають оті проєкти, Баяспріє, інші і так далі пишуть проєкти. Це є залучення інвестицій, наприклад, в інші галузі, там, чи сільського господарства, чи туризму і так далі. Далі йде стимулювання розвитку бізнесу, другий блок питань. Тобто, що ми маємо зробити для того, щоб допомогти бізнесу знайти себе і реалізувати свої проекти. Цим буде займатися є питання, значить, центр підтримки підприємництва, створений у нас на базі ЦНАПу. Там є ряд задач і проєктів, які посилюють його діяльність, дають їм можливість розвиватися, розширювати свої можливості, зробити, можливо, в подальшому бізнес-інкубатор і так далі. Далі йде підвищення енергоефективності та адаптації до змін клімату. Так само, ви знаєте, що у нас місто таке енергозберігаюче, дуже сильно ми в цьому плані прогресуємо, навіть в проєктній стратегії включено із 75, потім я скажу, є технічних завдань, 10 проєктів по енергозбереженню, потужних проєктів розроблено, якраз відділом Андрія Мартина, відділ по енергозбереженню. Четвертий блок – розвиток туристично-рекреаційного потенціалу. От якраз так само передбачено, ми туризм, десь трошки розуміючи ситуацію, я вам поясню, що в нас зараз війна і не до туризму, бо в стратегії субрегіону, якщо вже братися до стратегії субрегіону, яка на даний час чинна, туризм був як одна із стратегічних цілей, поміщений вверху. Ну, даруйте, який туризм. Ми його сховали вниз у економічний розвиток, як простий блок, розуміючи ситуацію. Плюс, враховуючи те, що зараз падіння і туристичної привабливості, і так далі, відвідуваності. Але ми залишаємо перспективу за собою, все-таки в межах того, що ми би хотіли десь розвивати туризм тут, маючи музей, маючи Гошівський монастир, маючи камінь Колибач, ми все-таки будуємо стратегію на тому, що якась презентабельність туристична буде. І останній блок – стимулювання економічної активності у сільських територіях, тобто розвиток сільського господарства в складі економічної мережі. Так само бачимо. І є кілька проєктів, так само розроблених і поданих по сільському господарству.
От так десь коротко описано якраз тільки попису. Я перебив, якщо господарство розвиток тоді, коли буде дотація. Про передбачені суми, дотації. Безумовно, значить, ми би хотіли і бачили, у нас є така ситуація зараз, навіть держава в час війни пробує здійснити дотацію в сільському господарстві, зокрема через систему державного аграрного реєстру йдуть виплати за тим користувачам сільськогосподарських земель з розрахунку за 1 гектар 4 тисячі платять. Далі, за наявність худоби 3 і більше по 7 тисяч за одну худобу платять. Це все одно якась є, розумієте, з боку держави дотація йде. Ну нема зараз дотації за пчолосім'ї. Даруйте, але то не наше питання, це з державного фонду. Ми зараз будемо звертатися навіть до, буде рішення проведене через комісію соціально-економічну, з проханням навіть з нашого бюджету міської ради видати людям по 1000 гривень, як ми це робили минулий рік, за при наявності трьох і більше корів, навіть із свого бюджету. А одної треба давати, не трьох, а вже одної. Ну а що ж ти нам дали в межах того, ми її оперуємо. Є там 100 тисяч, там не є. У нас на моїй на є сіка, є три кораблі шістки. Зопа. На скоро буде червоні книги, ви кажете три. За три треба давати 1000 доларів і ще просити. Та я би дав і 10. Я розумію. Просто я говорю, що у нас держава не дивиться. У такій Польщі, що вона, проти нас ніхто там 5 євро за тонну пшениці в дотації. То що ви говорите? Ні, я говорю те, що я знаю, і те, що є. Реально, я знаю, що це буде років 5-10 і не буде купити молока домашнього. Буде не Польщі купувати, так? От. Ну, ми вже перейшли на найнижчий рівень операційних завдань, як кажуть. От, але відверто, значить, всіма структурними підрозділами, які були залучені в складі робочої групи, робоча група складалася з 53 чоловік, із них 16 чоловік було введено з старостинських округів, старост, які також долучалися до подання пропозицій. Зроблено 75 технічних завдань, тобто проєктів розроблено. Ці проєкти є фінансовий план по них, якщо є бажання перебігти, подивитися. Я розумію, проєкти – це все задуми, але ні один задум без фінансування не... Безумовно, я казав, що може для вас буде виглядати страшно, але я на кожній комісії озвучую, щоб то не було для вас якимось шокуючим, тому що загальний обсяг фінансування по тих технічних завданнях за підсумками тих 4 років – 2,5 мільярда. Тобто бажання у нас є, але тут всі кошти враховані. Державні, грантові кошти, місцеві, обласні і так далі. А скільки відсотків профінансовано? Ні, скільки ми ще не можемо звітувати. Знову ж таки, про звітування вже говорив на одній комісії, бо в цій стратегії передбачена методика звітування по цій стратегії. Тобто щорічно буде виходити на трибуну голова і звітуватися про стан виконання всіх проєктів. Тому що буде створено розпорядженням голови комітет з управління впровадження стратегії, який буде готувати голові інформації про стан виконання, про фінансування. І будете бачити, от на 24 рік заплановано 700 мільйонів. Він вам доповість від цього року, що фактично профінансовано, я казав, 30 мільйонів. Чому? Ага, тому що не поступили кошти там, не дали там. Ми не одержали грант, ми не одержали з держави ДФРР певну частку. В результаті такі проєкти реалізовуються і не реалізовуються. Повірте, що дуже багато проєктів включено у цю стратегію і стратегію субрегіону. Ми її не відкидали, ми її брали і використовували. Багато проєктів зайшло. Але в проєкті стратегії субрегіону було тільки 59 проєктів, то в нас вже 75. Ну, це, знову ж таки, я пояснюю, зв'язано з тим, що громада зросла, кількість людей, територій і старостинських округів добавилося, і, відповідно, бачення змінилося, ми собі бачимо такий розвиток подальшому. Там написано ще, попри те, що є проєкти, дуже багато питому вагу займають ще операційні завдання, 120 операційних завдань, які ми
відділ собі перед собою поставили, і результати виконання тих операційних завдань у вигляді таблиць зроблено так, як вимагала ця постанова 265, тому не дивуйтеся, що вона досить об'ємна стратегія. Я думаю, що в цьому поганого нічого немає. В тому, що ми бачимо перспективу, бачимо те, що ми би хотіли зробити. Ясно. Підтримуємо головне, аби хоч було 1% і фінансування. Тоді буде добре. Один. Ні, я сподіваюся, що там буде більше відсоток. А ну, хто записує? Там... Хто записує? Через рік. Зараз записую. О, через рік, я нагадаю. Якщо один буде щастя. Ну. Якщо людина, як то кажеться, думає, проживе, але... Ні, мабуть, зараз бухгалтер порахує. Якщо 800 мільйонів ми плануємо, 1%, то скільки 8 мільйонів? Я думаю, на 8 мільйонів ми щось побудуємо, зробимо. А я думаю, що на 8,2% це вже більше, ніж 1%. Все буде. Це буде щастя, якщо так. Я не знаю, куди. Підтримую. Значить, гроші, Марія. Члени комісії, я прошу уваги. У вас зараз наступне питання надання адресної грошової допомоги. Оскільки дане питання, в ході розгляду даного питання йде оголошення про прізвище, адресу проживання, а також захворювання заявників, і це інформація з обмеженим доступом, тому на даний розгляд питання буде виключатися трансляція. Ми не можемо це опубліковувати. Це закрита інформація. Зараз ринку є. Скільки там доба, ти казала, 700 тисяч чи є, так? Вже не 5, що ти? 55. Добре, що ти? Та ні, вже багато.